Привіт, друзі! Я сьогодні від самого ранку був шокований історією, якою зі мною поділився наш підписник. І повідомив він мені про те, що він побачив оголошення на Фейсбуці про те, що існує така допомога для українських біженців. І він знаходився саме в Україні, друзі, а не в Польщі. Але саме ця ситуація може спіткати вас в будь-якому куточку світу. І переходжу, друзі, до суті. А від вас я прошу поділитися це відео з вашими друзями та підтримати його лайком, щоб більше українців просто побачили це відео. І, як завжди, я наголошую, зберегли свій час, нерви, ну і, звичайно, гроші. Тому що, друзі, підписник повідомив, що його попросили заповнити анкету, в якій також потрібно було вказати дані карти. І він після того, як вказав дані карти, через деякий час помітив смс, які говорили, що з його рахунку були списані кошти. Звичайно ж, він вже нічого не міг зробити, адже саме ці шахраї, які хотіли надати йому допомогу, просто забрали з його карти гроші. Також на сьогоднішній день існує ще така популярна розсилка повідомлень від Нової пошти. Але коли ви переходите за посиланням Нової пошти на цей сайт, там взагалі назва сайту якась зовсім інша. В цій ситуації також, що ви можете втратити? Гроші. Мені дуже шкода підписника, який втратив 4560 гривень. І, звичайно ж, в Україні зараз досить важко заробляти. Ще плюс у нього двоє дітей. І ви самі розумієте ситуацію. Шахраї не сплять. Вони не мають серця. Як і в Польщі, так і в Україні. Багато з вас уже стикалися з такою ситуацією, що телефонують з банку і так само просять ваш блік-код, виманюють, давлять вам просто на жалість і виманюють всі ваші дані, і ви платите, віддаєте їм код блік, і просто з вашого банківського рахунку також списуються гроші. Хвала Богу, що якщо це не більше тисячі, а якщо більше тисячі, тоді вже взагалі повний шок. Ну і звичайно ж, друзі, що робити з такими людьми? Як з ними боротися? Тому що поліція на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про Україну, не в стані просто всі, кіберполіція має на увазі, відслідкувати. В Польщі, наприклад, таких українців, зокрема, українців, не тільки поляків, або ж росіян, або ж білорусів, ну, росіян, орків, так? Їх також тут виловлювали по номерах телефонів і, звичайно ж, зараз іде судове слідство. Це звичайні люди, які купляють по декілька сім-карт і потім по спеціальному скрипту дзвонять до людей. Я ще раз підкреслюю, що цих людей взагалі немає серця. Адже як можна забрати вже в тих біженців, у яких вже взагалі нічого не лишилося вже по стороні українській, як вони можуть у них забирати останнє? Я просто не можу зрозуміти цього. А що ви, друзі, скажете? Що ви скажете? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим відео. Сподіваюсь, друзі, я зміг вас застерегти від таких шахрайських схем і обов'язково читайте відгуки про ту чи іншу організацію, яка займається допомогою для біженців, адже їх зараз досить і досить багато. Тобто фондів, або ж нормальних фондів, які дійсно допомагають. Треба ретельно перевіряти, щоб просто не потрапити в халепу. Ну і на сьогодні у мене все, друзі. Мирного неба вам над головою і побачимося вже в наступному випуску.